Яма на ямі. На деяких ділянках проїзд лише однією смугою. Це траса Київ-Чоп. Найгірша ділянка, кажуть водії, між Ужгородом і Мукачевом. На Ужгород там як їхати, в районі середньо. Там, бачу, зупинилися це ремонти. Там є, там проблема. Там проблема, ну я часто туди не їжу, звичайно. Ну тут бачу, що коли є якась ситуація, вони реагують, але якість бажає краще. Аварії, що більше, якщо не ремонтують. Війна не війною, бо ремонт треба. Бо проїхати деколи важко, якщо розбита дорога. М-06 – автодорога міжнародного значення, ремонт якої давно на часі. Адже одна з причин аварійності – саме стан дорожнього полотна. До повномасштабного вторгнення її почали відновлювати. Проте усі роботи припинили через те, що всі кошти йдуть на оборону. На останній сесії обласної ради 16 березня депутати звернулися до уряду. Ми лише звернулися, насправді, по цьому запиту, щоб все-таки звернули увагу на цю дорогу. Ви ж дивіться, дорога практично є, там трошки треба демонтувати, пару мостів залишилося, кожен день їздимо між Мукачевом, в Чопі практично теж три мости залишилося, щоб відремонтувати. Хочемо, щоб все-таки попри війну, розуміючи, що ця дорога є зараз важливою артерією, через яку їде все на схід, допомога нашим військовим, допомога нашим жителям, вона має бути відремонтована. От тому, що на це держава зверне увагу, ми очікуємо виділених коштів на це. Для прикордонного Закарпаття автодорога має стратегічне значення, адже сполучає Україну з Європою. Крім того, потік машин у краї суттєво зріс за рік воєнних дій, у тому числі й вантажівок. Тож і навантаження на дорогу також. Варто сподіватися, уряд відреагує позитивно на звернення депутатського корпусу про необхідність ремонту траси Київ-Чоп.